Вітаємо, ми з України, і це подкаст «Переможеньки» від фактчекінгового проєкту «Вокщек» про наші перемоги воєнного часу. Давайте сьогодні розпочнемо із позитивних зрушень у громадській думці. Київський міжнародний інститут соціології провів опитування з 19 по 24 травня і з'ясувалось, що не менше 85% респондентів вважають, що в Україні немає утисків російськомовного населення, що західні держави не хотіли і не провокували Україну на війну проти Росії, і що Україна має власну довгу історію становлення та державності, а не є штучним витвором радянської влади, як вважають деякі маразматичні напівмертві сусіди. Також виявлено, що серед респондентів, які проживають навіть на окупованих територіях, 81% дотримується переважно або цілком проукраїнських позицій. Із них 68% дотримуються цілком проукраїнських позицій, а проросійські позиції мають лише 9%. Інше опитування КМІС за 13-18 травня показує, що рекордні 92% українців погано ставляться до Росії. Для порівняння, перед початком війни таких було 50%. Соціологи зазначають, що ставлення до Росії поступово погіршувалось упродовж останніх 3 років. Наприклад, ще у листопаді 2021 року 47% українців негативно ставилися до Росії, а 39% – позитивно. За декілька тижнів до вторгнення у лютому 2022 року 34% респондентів заявили, що добре ставляться до Росії, а про погане ставлення сказали 50%. Різка зміна ставлення відбувалася за місяці до повномасштабного вторгнення. Водночас соціологи наголошують, що 2%, які все ще позитивно ставляться до Росії, це приблизно 500 тисяч людей. Отже, це вкотре доводить, російська пропаганда програла інформаційну війну. Ані наратив про те, що російськомовних утискають, ані про те, що Захід сам спровокував війну, не спрацювали. Але тут вчергове хотілося б нагадати, нашої русофобії все ще недостатньо. А ще Росія програє на міжнародній арені. Нещодавно Владимир Путін запропонував рішення продовольчої кризи у світі. Він готовий продавати російське зерно в обмін на зняття санкцій. Ну, по-перше, годі вже й говорити про цинізм цієї заяви. Росія тупо опускає той факт, що сама спровокувала продовольчу кризу, а тепер так благородно пропонує її вирішити. Що ж, дивуватися вже нічому, але й світ на маніпуляції російського диктатора не повівся. У США заявили, що не знімуть санкції з Росії в обмін на розблокування експорту зерна з України. За словами представника Держдепартаменту США Неда Прайса, російські чиновники поширюють брехню і дезінформацію щодо питання продовольчої безпеки та глобального постачання продовольства. Незважаючи на ці заяви, санкції США не спричиняють перебоїв у експорті російської сільськогосподарської продукції, сказав представник Держдепу. Він пояснив, що санкції США були спеціально розроблені так, щоб дозволити експорт сільськогосподарської продукції та добрив з Росії. За словами Прайса, саме Росія продовжує дестабілізувати світові продовольчі ринки через війну та власні експортні обмеження, які підвищили ціни на продукти харчування по всьому світу. Найшвидше вирішення зростання цін на сировину і продукти харчування у світі – це припинення війни, припинення блокування українських портів та припинення нападів на зерновози. Тим часом Єврокомісія хоче і надалі гарантувати дотримання санкцій проти Росії. Для цього вона запропонувала прирівняти недотримання санкцій, накладених проти Росії, до кримінального злочину. Наразі порушення санкцій проти Росії вважають кримінальним злочином 12 країн Євросоюзу. Утім, не зерном єдиним Росія намагається посіяти в Україні чергову зраду та розбрат. Мовляв, українці наживаються один на одному та продаватимуть, та й вже продають продукти по завищеним цінам. Метод маніпуляції незмінний. Непомітно опустити той факт, що у зростанні цін на продовольство винна Росія, і винити у цьому Україну. Нагадаємо, Росія окупувала частину південних регіонів України, які є постачальниками багатьох сезонних продуктів. Крім того, Росія стріляла по нафтобазах України, через що, зокрема, виник дефіцит пального. Тепер доставка продуктів – це довше, а відповідно дорожче. І останнє. Росія обстріляла наші поля. Тепер посівна не лише неможлива у певних регіонах, а й просто небезпечна. Відтак, вищі ризики та менші доступні посівні площі теж можуть вплинути на пропозицію агровиробників. А тепер про інший дефіцит – сіль. На Донеччині
Донеччині через агресію Росії понад місяць тому зупинилося найбільше в Європі підприємство солевидобутку «Артемсіль». Це спровокувало нову хвилю паніки. Українці створили надмірний попит на сіль, на чому одразу ж почали наживатися спекулянти. Поспішаємо вас заспокоїти. Сіль є і буде. Щоправда, частково імпортна і трохи дорожче. Наприклад, мережа супермаркетів «Сільпо» вже домовилася про поставки солі з виробниками в Україні та за кордоном. Тож не варто скупляти по 10 кілограмів солі. Варто трохи зачекати, і ситуація прийде до ладу. Ситуація на ринку праці теж має шанс на стабілізацію. Державна служба зайнятості за участі Міністерства економіки України підписала договір про співпрацю та інформаційну взаємодію з 5 найбільшими сайтами з працевлаштування. Це Work.ua, Robota.ua, GRC.ua, Нова робота.ua та Підбір.com. Результатом співробітництва стане створення єдиної бази з вакансіями. Ну і наостанок про підтримку від партнерів. Прем'єр-міністр Великої Британії Борис Джонсон запропонував Зеленському створити нову систему політичних, економічних та військових союзів як альтернативу Євросоюзу. Україна переможе у війні з Росією та самостійно визначатиме своє майбутнє. У цьому завірив Держдеп США. Крім того, адміністрація президента Штатів Джо Байдена готується надати Україні нову партію зброї, зокрема сучасні ракетні системи далекої дії. А Королівські повітряні сили Канади вже вантажать гаубиці М777 для України. Такі новини. Тож із вірою у всі сили оборони України бажаємо вам тихої та спокійної ночі. Почуємось!